Наша фракція не голосувала за цей закон, тому що він прийнятий в такому вигляді, як про це, до речі, сказала і колега Тимошенко. Це буде контрольований президентом суд, президентом Порошенко. Вони прийняли саме в тій редакції, яка дасть можливість Порошенко і владі контролювати суд. Ми не обманюємо людей. Ми не збираємося голосувати за фейк, як це було до цього із так званим справедливим судом. 3 роки назад, задайте, голосували за ініціативою президента Порошенка. Він обіцяв, що буде справедлива судова система. Опитування показує, що 1% українців довіряє тій так званій судовій реформі, яку провів Порошенко. Ми вже постворювали, мається на увазі парламент, президент, уряд, постворювали НАЗК, НАБУ, САП, Агентство по розшуку активів, Державне бюро розслідувань, що тільки не постворювали. Порахуйте, скільки мільярдів народних грошей тратяться на всю цю так звану антикорупційну інфраструктуру. А де результат? Що заважає нинішній владі боротися з корупцією? Які відсутність яких судів, коли вони влада? Тобто це черговий обман українців, те, що сьогодні робиться. Більше того, поназначали суддям, прокурорам по 300, по 500, по 700 тисяч зарплати. Потім по 90% пенсії будуть від цієї зарплати отримати, а результату ноль. Тому що насправді для боротьби з корупцією треба одне – владу міняти. Ті, хто сьогодні продукує цю корупцію. Крім того, я просив би звернути увагу на результати голосування. 315 голосів. Конституційна більшість? Так, да, я не про те. Я про те, хто голосував. Олігархічні групи, БПП і так далі. Зупиніть 10 людей і спитайте. Вони вірять у те, що олігархічні групи, БПП борються з корупцією? Вони голосували за цей закон за однієї умови. Що цей закон дасть їм можливість сформувати контрольований суд. Саме тому, за моєю інформацією, сьогодні навіть американський посол Марія Іванович. Да, докладала всіх зусиль для того, щоб перенести розгляд цього закону. Я знаю, вона смски писала, і депутатам дзвонила, і лідерам політичних сил дзвонила, і пропонувала перекласти розгляд цього закону. Ну, нічого себе, це серйозна інформація. А чим, знаєте, об'яснялася її позиція, чому вона була проти? Конкретна редакція імеється? Да, я думаю, саме тому вони й намагалися відкласти розгляд цього закону, тому що в тому варіанті, який він був проголосований в парламенті, їх не влаштовує. По-перше, я вважаю це абсолютно неприйнятним і некоректним, коли іноземні посли обдзвонюють депутатів і впливають на результати голосування. Це взагалі втручання у внутрішні справи України, з якого посольства це не йшло. Але сам факт голосування більшості олігархічної за цей закон показує, що українців продовжують обманювати. Ну, кстати, от ваша фракція послідовательно говорила о том, що президентський варіант проекту закону об антикорупційному суді підтримувати не стане. Но все же ми послухали тільки що різні позиції практично всіх представників фракції в парламенті і не тільки. В більшості своєму що ми слышим? Що от ця норма, яка согласована із Венеціанською комісією, з Міжнародним валютним фондом, о том, що міжнародні експерти будуть мати право вето, вона якраз і є механізмом борьбы с возможностью властью повлиять на этот суд и, в частности, на кадровый вопрос, то есть назначать судей в АКС. Вы с этим, судя по всему, не согласны? Безумовно, ни я, ни будь-яка нормальна людина, яка знає, що таке суверенітет, що таке державні, що таке незалежні, взагалі принципи функціонування, да, незалежної держави, ніколи з цим погодитися не може. Ми проти управління судом, як президентом Порошенком, тому що це профанація. Вони будуть тільки використовувати цей суд для вирішення власних питань. Але ми проти того, щоб Міжнародний валютний фонд призначав нам суддів. Зверніть увагу, вони розказували про необхідність прийняття антикорупційного суду, підвищення цін на газ, продаж землі, ринок земель. З однієї умови, щоб отримати кредит Міжнародного валютного фонду, обіцяють там 1,5 мільярда доларів дати. Заради 1,5 мільярда доларів кредиту вони хочуть підняти ціни на газ до 11 тисяч гривень за 1000 кубів. Вони хочуть землю продати, щоб забрати в українських селян землю. Контрабанду на митниці перекрити, і не треба ніякого кредиту МВФ. Там мінімум 5 мільярдів доларів можна взяти. Нашу політику відновлення економіки, підтримка промисловості, агропереробного сектору, відновлення тваринництва, он де можна десятки мільярдів взяти. І не треба ніякого кредиту МВФ. Тобто вони це роблять, все влада не заради реальної боротьби з корупцією, не заради реформ, які вже стали прицівою язиця, а все робиться заради кредитів. Водночас сьогодні парламент голосує і 500 мільйонів, півмільярда доларів ратифікують угоду на французькі вертольоти.
Який дурак купує іноземні вертольоти, коли в нас є «Мотор Січ», яка робить вертольоти, які встановлюють світові рекорди? В диверсії обвинили «Мотор Січ» в СБУ. Помните, обыски, проблеми з часу предприятия? Я можу сказати тільки одне, що коли з України виводяться мільярди доларів на закупівлю імпортної вертольотів, техніки і всього іншого, це диверсія проти України. Це диверсія проти кожного українця. Потім наші люди їдуть по Польщах клубніку збирати. Влада наша ходить за кредитами МВФ, оголожопі по всьому світу, принижують мою країну, мене і кожного українця. Да? А у своїх людей забирають робочі місця. Мені здається, що я пояснюю дуже прості і очевидні для кожного речі. Але схоже, що ми живемо в такий час, і сьогодні ще нашою країною керує така влада, яка не розуміє дуже простих речей. Сильна країна буде тільки тоді, коли буде сильна економіка. Подолання корупції – це не створення антикорупційних органів 20, 30 чи 40. Причини корупції – це бідність і несправедливість в судах. Якщо нам розказують, що створили якийсь окремий суд антикорупційний, а всі інші суди – від районного до верховного – вони корупційні? Де мільйонам людей правду шукати? Тобто влада визнає, що судової реформи фактично не відбулося, що суди як були залежні, продажні і так далі. Як можна подолати корупцію, коли 95% людей бідні? Зводять ледве кінці з кінцями, не мають можливості прогодувати свою сім'ю. Адже бідність – це поживний ґрунт для корупції. Влада замість того, щоб проводити політику подолання бідності, підвищення доходів людей, відновлення економіки, вони створюють органи, квазі-органи, на які тратять мільярди, не вирішуючи корінних проблем країни. Хочемо мати сильну країну. Я хочу сказати дуже прості речі. Ніколи сильна країна не буде без власної економіки, без власного національного виробництва, без підтримки наших людей, щоб наш бізнес мав дешеві кредити, сприятливі податкові умови, щоб українці мали за свою роботу достойну зарплату. Бідний, голодний, ніколи не буде. І це, кстати, теж механізм боротьби з корупцією, вірно, ведь, Олег Валерійович? Ради справедливості, можна сказати, якщо з благосостоянням гражданина удасться розібратися, то він буде менше склонен к тому, щоб брати взятки, давати взятки. Я про те й веду мову, що подолання бідності, підвищення доходів людей – це один із ключових елементів подолання корупції. Ви можете постворювати 120 НАБУ, дати їм космічні зарплати. Але коли мільйони людей живуть на копійчану зарплату, оце їх провокує на корупцію. Тому доходи треба піднімати, створювати робочі місця, піднімати зарплати і, безумовно, найсуворіша відповідальність для державних чиновників, якщо вони при хороших зарплатах займаються корупцією. А у нас цього не робиться. У нас розпродують країну, перетворили Україну на сировинну колонію, виконують будь-які вказівки Міжнародного валютного фонду і кажуть, що борються з корупцією. Це брехня, це обман людей. Я не беру в цьому участі, тому мені байдуже, що про мене розказують. Мені важливо, Черчилль казав. Політики думають про рейтинги, а державні діячі думають про наступні покоління. От я думаю про наступні покоління українців, як вони будуть жити і в якій країні будуть жити. Тому що рейтинги ніхто не задає, які вчора були рейтинги. А от то, що є можливість зробити для того, щоб була сильна країна з розвинутою економікою і з достойним життям для людей, от заради цього треба робити. Тому ми запропонували новий економічний курс для країни. Те, чого не робить нинішня влада. І цей новий економічний курс дає можливість провести реальну судову реформу, звільнити всіх суддів і прокурорів, обрати нових. До речі, дуже цікаво, пане Олеже, багато згадують про це політики зараз, що судову реформу ніби провели в Україні. В оточенні президента, в коаліції, навіть називають її успішною. Як у цьому контексті зрозуміти необхідність створення тоді ще антикорупційного суду, тоді вже чесного, тоді вже справедливого? Це якраз і є підтвердження того, що реальної судової реформи не відбулося. Що це був обманний спосіб перепідпорядкувати собі судову систему. Раніше суддів призначала Верховна Рада, сьогодні фактично Вища кваліфікаційна комісія і Вища Рада правосуддя, де більшість контролюється президентом Порошенком. Тобто відбувся перерозподіл впливів. Будь-яка людина вам скаже, що справедливості в судах як не було, так і немає, коли в те немає грошей, немає блату. І тому ми проти того, щоб обманювали людей, ми пропонуємо реальну судову реформу, звільнити всіх суддів, всіх прокурорів, і щоб українці мали право обирати суддів на загальних виборах. Як в Америці обирають, як в багатьох інших країнах обирають. Чому українцям не дати право обирати суддів і контролювати їх?
Чому це має робити президент, чи Міжнародний валютний фонд, чи ще хто-небудь? Хай українці обирають собі суддів, контролюють їх і притягують до відповідальності. Так, це дійсно відбувається в деяких штатах Сполучених Штатів Америки. Насчет антикорупційного суду, якщо дійсно окажеться так, що ця нова створена структура буде підконтрольна, або президент буде мати впливання, то или иное на АКС. Что это будет значить? Вот что это значит в масштабах страны и как это отобразится на работе того же Национального антикоррупционного бюро, специализированной антикоррупционной прокуратуры и так далее, с которыми и нужно работать АКС? Нічого не заважає нинішній владі і сьогодні бороться з корупцією. Вони влада, у них є всі для цього інструменти. І чому вони не борються? Тому що вони самі займаються корупцією. І все, оце і проста відповідь. Щодо діяльності НАБУ, сьогодні ми обрали аудитора НАБУ. Дуже досвідчено, професійно Володимира Василенка, колишнього суддю Міжнародного кримінального суду ООН. Це була моя пропозиція. Я радий, що парламент почув, бо ми півроку про це говорили, що аудитором має бути українець, досвідчений, незалежний від влади. Парламент почув, обрав, і я дуже сподіваюся, що Володимир Василенко разом із іншими аудиторами, там комісія із трьох аудиторів, вони проведуть аудит НАБУ і повідомлять громадськість щодо діяльності НАБУ. Ми хочемо, щоб і НАБУ, і суди, і всі інші, вони були незалежні, і щоб вони виконували закон. Це ключове. Щоб ні НАБУ, ні будь-які інші правоохоронні, антикорупційні, корупційні, прокорупційні, як завгодно їх називати, да? Але якщо вони фінансуються за гроші українців, вони не повинні бути інструментами політичної боротьби. Вони не повинні вигадувати кримінальні справи. Вони повинні за реальні злочини переслідувати, сажати, ув'язнювати і давати вироки. От що я хочу. За реальні злочини. От... Коли у нас крадуть, коли у нас влада зловживає, хай за це відповідає. А як ви це об'ясняли відсутствие приговорів і Артем Ситник, і Назар Холодницький якраз тим, що немає антикорупційного суду? От після його появлення ви розраховуєте на те, що ми будемо, ну, едва ли не, ну, хотя бы так, каждый месяц слышать о приговоре обвинительном в отношении коррупционера из высших эшелонов власти? Як і кожна людина в країні, я дуже хочу, щоб ті, хто крадуть і обкрадають українців, щоб вони пожиттєво сиділи. Сподіватися – це одне, розраховувати, розраховувати – це друге. Якби... Ви надієтесь, чи розраховувати? Послухайте, якби я вірив у те, що запропонував президент Порошенко, реально подолає корупцію, наша команда б сьогодні голосувала. Ми за це не голосували. Тому що ми не віримо тому, що говорить президент Порошенко. Так як три роки тому ми не голосували за запропоновану ним законопроект про справедливий суд, тому що ми не бачили там справедливості, а лише спосіб підпорядкувати собі судову систему. Так само, як ми не голосували, ні я, ні моя команда, ми не голосували за зміни до Конституції, запропоновані президентом Порошенком. З однієї причини. Я не вірю Порошенку. Я не вірю тому, що він говорить. Тому що його справи протилежні тому, що він говорить. Саме тому і сьогодні ми не голосували за оцей так званий антикорупційний суд. Тому що я точно знаю, що він прийнятий в такій редакції. До речі, подивіться, в який спосіб воно голосувалося. В порушення закону про регламент з трибуни. Два тижні обговорили поправки, потім з трибуни голова комітету зайшов, прочитав і проголосували з врахуванням того, що він прочитав. Що він там читав? Хто так закони приймає з голоса? Закон про Вищий антикорупційний суд з голоса прочитали і проголосували. Чесні справи так нечесно не робляться. Насчет президента, ведь позиция Петра Порошенко насчет идеи создания антикоррупционного суда тоже менялась. Мы даже вот вчера нашим телезрителям в рамках нашего украинского формата показали вот два фрагмента выступления Петра Порошенко с разницей в несколько месяцев. В одном Петр Алексеевич говорит о том, что ну посмотрите, где работают эти антикоррупционные суды, какая их эффективность, не уверен, что моей стране это нужно. А во втором уже яро поддерживает інновації подобного роду антикорупційні? Я думаю, що зміна позиції і президента, і уряду очевидна. Вони, як наркомани, на голці залежності від Міжнародного валютного фонду. Вони не здатні проводити політику, яка зробить Україну сильною. Вони пливуть за течією. Вони використовують кредити МВФ для того, щоб залатати дірки, виплати зарплати, пенсії і за рахунок цього протягнути час. Я пропоную іншу політику. Не побиратися, самим заробляти, радикально змінивши економічну політику, ставлення до власних громадян, до власного бізнесу, до національного виробника і до національної економіки, ставку робити на власні сили і внутрішні резерви. А вони залежні, тому що в них там рахунки, в них там офшори, в них там діти, вони там з усім пов'язані.
А Ляшка там нічого немає. Все, що в мене є, все в Україні. І тому я хочу, щоб моя країна була сильна. І я не хочу, щоб мене принижували. Щоб мені посол будь-якої країни розказував, які закони маю приймати, як українцям жити. Нехай залишать українцям право вирішувати, як нам жити. Ми велика нація. І коли нас принижують президенти, ходячи, побираючись, і прем'єри по всьому світу, ви не здатні зробити сильну країну, так ідіть. Дайте можливість зробити тому, хто знає, як це зробити. Ну, не совсем, да, коректна ситуація, коли у нас к послу тих же Соединенных Штатов Америки, лідери партії, лідери фракції на консультації перед кожним стратегічним або важливим рішенням країни ходять йдеться не тільки, на прийом. Йдеться не тільки про посла Сполучених Штатів. Звісно. Йдеться про різні посольства. Коли колеги депутати виходять на трибуну, як і самопомочі Соболєв, учора виходить і розказує, та ви не звертайте увагу на тих, хто говорить за суверенітет. Мені важко уявити, що в британському парламенті, в американському сенаті чи в німецькому Бундестазі їхні депутати говорили, ви не звертайте увагу на суверенітет, ви не звертайте увагу на незалежність. Мені важко уявити, щоб іноземні посли дзвонили американським сенаторам і розказували, що їм робити. Ми винуваті у тому, що нам дзвонять і розказують, що робити. Тому що ми бідні, тому що ми залежні, тому що ми, влада не хоче, щоб ми були сильними. Я хочу, щоб ми були сильними. Сила в економіці, сила в армії, сила в дипломатії. Але будь-яка дипломатія, будь-яка армія, будь-яка країна сильна тоді, коли є гроші, коли розвинута економіка і коли торгують не сировиною, як Україна, і не дешевою робочою силою, а торгують продукцією і приводять валюту в Україну. Привели валюту, стабільна гривня, стабільні ціни, стабільний курс гривні. А коли у нас по півмільярда доларів тратять на імпортні вертольоти, замість того, щоб купувати і виробляти свої, свої вертольоти, свої судна, своя наука, свої технології, своя металургія, своє вугілля, своя агропереробка, своє тваринництво, своє молоко і свої робочі місця. От що треба захищати, а не імпорт. Тому що ми за рахунок наших грошей створюємо робочі місця для іноземців. А українці потім по всьому світу побираються. Це неправильна політика.